послухаємо пана Ярослава і продовжимо потім окремо. Пане Ярославе, як ви сприймаєте от ці вже два роки роботи Верховної Ради дев'ятого скликання? Які ваші головні висновки з діяльності Верховної Ради монобільшості, десь може й опозиції в обличчі Голосу та інших політиків? По-перше, чесно говорячи, я здивований, що 17% підтримка, я думав, менше. Для це колективного органу, таким яким є парламент, це насправді непогана цифра для розуміння рівень підтримки Конгресу Сполучених Штатів завжди коливався до 10%. Ну, тому що парламенти світу – це відкритий орган, ви можете побачити не тільки, як приймаються закони, а як хтось намагається поспілкуватися з представницями дуже рідкісних професій, бійки і таке інше. Ну, і чвари ці набагато цікавіше, напевно, ніж така монотонна робота. Що стосується парламенту, ви знаєте, у мене кожен день починається з документа, називається «Предвиборча програма партії «Голос», де в Excel-файлі розкладене кожне завдання, кожна обіцянка, яку ми можемо зробити як партія опозиції, але яка представлена в українському парламенті. От я зараз останній звірку робив, це 43% те, що виконано. Тобто ми по своїй програмі рухаємося, це добре, і знову ж таки, за даними, якщо не помиляюсь, Рух Чесно, він останні дані показували, що ми хоч є найменшу фракцію, але найбільше у відсотках виконуєте наших обіцянки. Законів приймають. Пане Ярославе, а одразу тому уточнення, це ви виконуєте, чи це слуги народу виконують, і просто у вас співпадають деякі пункти? Ну, слухайте, тут я не буду приписувати все тільки нам. Багато що слуги народу роблять, ми підтримуємо своїми голосуваннями. Багато моїх особисто законів, у мене, напевно, більше ніж 30 законів були прийняті. Більшість з них конституційної більшості. Я дякую всім колегам, які підтримали. І багато, коли ми разом подаємо співавторство від цього парламенту, і таких прикладів дуже багато, коли всі фракції делегують своїх авторів до законопроекту. Тому тут, знаєте, хто хоче працювати, у того є можливість працювати. Хто не хоче працювати, той розповідає, чому не вийшло, чому не виконуються деякі речі, або чому навіть вони намагаються це змінити. Тепер, що стосується оцінки людей, я тут повністю згоден з тим, що люди полюблять український парламент дев'ятого скликання. Не коли ми будемо розповідати, які ми класні, не коли вони будуть бачити голосування, а коли вони заглянуть в свої кишені, побачать там більше грошей. Значно більше, ніж коли в 2019 році, 29 серпня, цей парламент почав свою діяльність. От тоді, я думаю, що це буде найкращий результат. А для цього треба робити правильні речі, голосувати і важливі зміни, голосувати певні соціальні речі, іноді може і займатися таким легким популізмом, але який йде на користь державі. І одночасно не займатися всіми тими речами, які дуже часто гнаблять український парламент. Ярославе, наостанок питання. Багато експертів та і політиків говорять про те, що Верховна Рада дев'ятого скликання дуже слабка в своїй інституційній незалежності. Багато говорять про те, що центр ухвалення рішень змістився з вулиці Грушевського на сусідню вулицю Банкову. Чи погоджуєтесь ви з цими тезами? Як вам здається, в такому випадку, яке майбутнє найближче політичне Верховної Ради дев'ятого скликання? Я вам скажу відверто, я пам'ятаю, напевно, останні 4 скликання. Відверто говорячи, не дуже сильно це відрізняється від того, що було по минулому скликанні. Там теж Банкова мала певний вплив. І тим більше, на жаль, те, що було під час режиму Януковича, теж там Банкова, ну, скажімо, впливала дуже прямо і дуже такими грубими методами. Що відрізняє український парламент зараз, це те, як почалося дотримання регламенту. Це правда. Це є перше скликання, яке голосує особисто, тому що в тому числі після декількох ганебних випадків неособистого голосування впроваджена сенсорна кнопка. І зараз завдяки і голові парламенту, і всій президії регламент дотримується, це є свод правил. Ви бачите, що дуже часто депутати до цього апелюють. Я розумію, що до цього у нас попередні спікери, вони діяли в зовсім інших умовах, все ж таки там було початок війни, і багато речей залежало від швидкості, але добре, що зараз є консенсус, знову ж таки, всіх фракцій, що парламент працює за регламентом.
І я вважаю це великим здобутком цього скликання, як і персональне голосування сенсорною кнопкою, яке залишиться далі. І, ну, я думаю, що не наважиться хтось її колись відмінити. Ярославе, дякуємо за включення. Спасибі, що долучилися. Ярослав Желізняк, голова фракції «Голосу» у Верховній Раді.